Самопроголошений прем'єр-міністр Криму колаборант Сергій Аксьонов нещодавно впав у паніку через бавовну на півострові і запропонував відродити СМЕРШ. Це підрозділ контррозвідки, що діяв у Радянському Союзі в часи Другої світової. У цьому епізоді «Історії обману» ми розкажемо, як СМЕРШ влаштовував полювання на українців, використовував гітлерівські концтабори після закінчення війни, де з в'язнями поводилися часто жорстокіше, ніж нацисти. Вважається, що з 1945 року радянська сторона використовувала до 40 таборів, нацистських таборів, на підконтрольній території. СМЕРШ розшифровується як «смерть шпигунам». Про методи їхніх агентів сучасники згадували як про жорстокі, навіть порівняно з іншими спецслужбами. СМЕРШ як організація, окрема організація, був створений у квітні 1943 року, причому створений не на порожньому місці. Основою для цієї інституції були так звані особові відділи, так звані особісти, які діяли, працювали і до того. Особістів дуже не любили в Червоній армії. І хто їх не любив, вважали людьми дуже підступними і такими, що завжди наглядають, що щось не так, і знайдуть якусь зачепку. У нинішній Росії про СМЕРШ регулярно знімають фільми і серіали. Цих контррозвідників подають як супергероїв, таких собі совєтських Джеймсів Бондів, борців за справедливість. Насправді жодної честі і гідності у цих людей не було. Їхні методи були такі ж брудні, як і їхнього вождя Сталіна. СМЕРШ очолив генерал Віктор Абакумов, дуже жорстка людина, справді такий недалекоглядний, але людина, яка була вірна Сталіну. І, зрештою, СМЕРШ безпосередньо підпорядковувався самому Сталіну, хоча був в структурі Міністерства оборони, тодішнього наркомату оборони Радянського Союзу. Цю організацію створили передусім для того, щоб шукати німецьких шпигунів, але під це поняття потрапляли тисячі невинних людей. Часто звичайних патріотів – українців, литовців, естонців. В першу чергу це боротьба з шпигунами, з диверсантами різними. І різними антирадянськими проявами, а це давало дуже широкий маневр до дій, тому що антирадянські прояви, за ними могли стояти дуже різні люди, не обов'язково шпигуни, не обов'язково диверсанти, що зрештою ми побачимо вже по завершенні Другої світової війни, коли СМЕРШ буде інструментом поборювання всіх супротивників радянського режиму. Утім, дізнатися правду про всі спецоперації СМЕРШу нині неможливо, тож багато витворила народна уява. Це організація, яка оповита різними легендами, але, на превеликий жаль, ми не можемо достеменно говорити, наскільки вірні чи хибні ті чи інші припущення стосовно організації і діяльності СМЕРШу, поза як документи московські засекречені, ми не маємо повної картини, що відбувалося. Самі смершівці вихваляються, що вони заарештували за час своєї діяльності там понад 30 тисяч німецьких шпигунів, велику кількість диверсантів знищили. За офіційними даними, у 1943-44 роках СМЕРШ закинуло в німецький тил більше 300 агентів, з них 50 – це перевербовані німецькі розвідники. Також вони займалися проведенням так званих радіоігор. Через радіоповідомлення зливали нацистам хибну інформацію і так викрили кілька сотень німецьких розвідників. Часто совєти в таких радіоіграх видавали себе за українських націоналістів. Це потім стане однією з таких фішок Комітету державної безпеки, який виникне в 1954 році вже по війні після смерті Сталіна. Радіоігри будуть спрямовані на те, щоб ввести в оману супротивника, щоб поширити дезінформацію. І тут смерщиці будуть, вважаються дуже успішні в тому плані. Операції та хибну інформацію, себто через своїх агентів, намагалися просувати вигідні речі, вигідну інформацію абсолютно. Безжальне полювання агенти СМЕРШ влаштовували і на українців, які теж потрапляли у категорію ворогів Радянського Союзу, бо природно не хотіли жити у Червоному ярмі. Українці зіткнулися з СМЕРШем. Найбільш такі показові моменти – це те, що СМЕРШ витворяв вже
по завершенні Другої світової війни. Відомо, що в міжвоєнний період в Європу перебралася значна частина політичних українських іммігрантів. Це були різні країни, різні міста, наприклад, Австрія, столиця Відень, Чехословаччина, тодішня Прага, той же Берлін. І коли Червона армія увійшла на територію центральноєвропейських, східноєвропейських країн, з ними прийшов і СМЕРШ, який мав завдання виловлювати і нейтралізувати українських буржуазних націоналістів і тих, хто виступав проти радянської влади. СМЕРШ влаштовував полювання на українських діаспорян, які засвітилися у західних країнах. Їх вистежували і вбивали або викрадали та привозили в радянські концтабори. Наприклад, жертвою СМЕРШу став Валентин Садовський. Це один з діячів Української Центральної Ради, який стояв біля витоків розробки статуту Центральної Ради, структури Центральної Ради. Певний час був міністром в уряді, в генеральному секретаріаті Володимира Винниченка. Він стає жертвою СМЕРШу. Жертвою СМЕРШу стає генерал Української Галицької армії Антон Краус. Так, очевидно, що до нього застосовували рукоприкладство. Краус помирає в лікарні за кордоном, тобто, очевидно, його жорстко побили і він помер. Найвідомішою жертвою СМЕРШу став президент Карпатської України Августин Волошин. У 1945 році російські агенти його викрадають і вивозять на радянську територію, де його чекала смерть у Бутирській в'язниці. Подібна історія з Василем Вишиваним. Це Вільгельм Габсбург, спадкоємець австрійського престолу, який фактично змінив свою ідентичність, став українцем, якого звинувачували власне в цій антирадянській діяльності. Його перевезли до Києва, і Василь Вишиваний в 47-му році помер від знущань, від туберкульозу, який загострився у в'язниці. Нині Василь Вишиваний – український національний герой, який боровся за нас і не зрадив. На прикладі цих людей бачимо методи СМЕРШу – викрадення і вбивство. Їхні агенти цікавилися не тільки відомими людьми, а й окремими категоріями. Скажімо, інтелігенцією, священниками, остарбайтерами. СМЕРШ концентрував свій погляд з одного боку так на шпигунах, пошуки шпигунів, диверсантів. Другий напрямок діяльності – серед військових. Третє, звичайно, що їх цікавили ті антирадянські, умовно кажучи, елементи, а це в першу чергу інтелігенція або учасники національно-визвольних змагань. Причому не тільки українці, а навіть росіяни. Відомі випадки, коли СМЕРШ ліквідовував окремих російських іммігрантів. Стосовно переміщених осіб, то для їхньої фільтрації і для роботи з ними були, по суті, інші органи відповідали, але СМЕРШ також цікавився такими персонами, тому що серед переміщених осіб, які повертались потім на територію Радянського Союзу, були підозри, що серед тих, хто повертався, можуть бути заслані західними розвідками шпигуни-диверсанти. Тому їх теж перевіряв СМЕРШ. У Радянському Союзі промивали мізки населенню солодкою брехнею, начебто закінчилася війна, антигітлерівська коаліція звільнила в'язнів-нацистів і концтабори зникли назавжди. Насправді ні, їх почали використовувати для такої ж мети самі совєти. На завершальному етапі Другої світової війни, коли союзники рухалися територією, яку колись контролювали нацисти, звільнялися концентраційні табори, вони були різного характеру. Були табори для військовополонених, були табори, де отримувалися там винятково євреї або інші, так би мовити, інородні елементи. Ці табори звільняли в'язнів цих таборів, але потрібно розуміти, що ці табори отримали друге життя, так би мовити, друге дихання, особливо на території підконтрольній Радянським Союзом. Цифра цих діючих концтаборів після завершення війни справді вражає. Це не поодиноке явище, а масове. Тільки в квітні 1945 року було розпорядження про перетворення так близько 10 таборів. З найвідоміших таборів нацистських, які потім радянська сторона використовувала, це табір Бухенвальд. В Бухенвальді
за найскромнішими підрахунками, нацисти ліквідували до 200 тисяч осіб. Так, потім цей табір використовувала радянська сторона, там, очевидно, цифри трошки менші. Різні цифри наводять, і 40 тисяч, і більше тисяч, хто перебував в цих таборах. Також совєти відродили ще один табір смерті – Заксенгаузен на території Німеччини. Можливо, це найвідоміший табір цій радянській системі тодішнього НКВД. Табір мав номер 7-1. Спочатку використовувався як пересильний табір, потім для фільтрації переміщених осіб, а потім як звичайне місце ув'язнення неугодних людей. Третій табір, напевно, теж дуже відомий, це на території Польщі. Польщі, яку в лапках визволила Червона армія, і, по суті, там був встановлений прокомуністичний режим, то табір Аушвіц-Біркенау був перетворений в табір Явожно і також використовувався для потреб радянської сторони. У таборах ув'язнювали ворогів радянського режиму, а під цей ярлик міг потрапити будь-хто, особливо українці. Дуже багато в таборах концентраційних опинилося переміщених осіб, які мали часто антирадянські погляди. Це були також військові Червоної армії, які з різних причин опинилися або ж в полоні, так, і потім були на Заході, вони потрапляли, ну і багато інших категорій населення. Якщо говорити про українців, то в більшості таборів були українці. Десь більше, десь менше, так, ну, але орієнтовно від 15 до 30% ув'язнених були українці в тих таборах, які радянська сторона використовувала. Чи були червоні лояльнішими до ув'язнених, ніж німці? Аж ніяк. Це те саме зло, тільки під іншим прапором. Умови отримання були дуже жорсткими. По суті, смертність в таборах, контрольованих радянською стороною, навіть була де-не-де більшою, ніж за часів Третього Райху. Вона оцінюється приблизно 31-34% осіб помирали. Або від недоїдання, або від антисанітарії, різних захворювань. Практично кожен третій помирав. Кількість розстріляних з тих таборів справді була дуже невеликою. Більшість так доводили до того, що люди помирали від виснаження і від дуже такої складної ситуації. Ці табори систематично використовували аж до 1950-го. Можемо тільки припускати, скільки людей там загинуло насправді. Після 50-го року відбуваються певні зміни. З чим вони пов'язані? Більшість таборів перебували на території Німеччини. В 1949 році відбувся поділ Німеччини на Німецьку Демократичну Республіку і Федеративну Республіку Німеччини. І тоді вже відповідальність за ті табори в Східній Німеччині, комуністичній Німеччині, переходить до, відповідно, німецької, східно-німецької влади. Вже Радянський Союз безпосередньо не мав би розпоряджатися тими таборами. Тобто з 50-го року ці табори реально закриваються. А от СМЕРШ ліквідували у 1946 році, та його місію перебрало на себе Міністерство державної безпеки СРСР, потім КДБ, а нині ФСБ Росії. І в методах нічого не змінилося. Репресивна машина змітає людину заради того, щоб не розхиталося крісло під владою. Я наводжу приклад російської омбудсменки Москалькової. Я така. Вона генерал міліції. Так, до того, як вона стала омбудсменом, ми знаходимо її в біографії, що вона виступала за перетворення МВД у ВЧК, повернути стару назву, повернутися до тих методів роботи ВЧК. І це людина, яка захищає права, покликана захищати права людей. Тобто, я кажу, про що тоді можна говорити? Тож, нічого дивного, що сучасна Росія дико захоплюється фільмами про бравих контррозвідників СМЕРШу. Для них це і нинішня реальність, і світле майбутнє.